Відкривайте двері, пане господарю, йдемо на гостину, щоб віддати вам. Народні артисти України, квартет «Гетьман». Я бігу, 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 ну а ти стаєш і смотриш. Я стараюсь, як можу. Українська співачка та композитор Альоша. Просто не понимаю, не понимаю і поняття мечтаю, поняття мечтаю. Заслужений артист України Віталій Козловський. А мені хорошо з тобою, голос і пахнуть, я знаю. Містер щастя Олег Винник. Більше 200 тисяч гривень під час благодійного концерту «Допоможемо дітям разом» передали на потреби Закарпатської обласної дитячої лікарні. Ці більше ніж 200 тисяч гривень ми передаємо представникам Закарпатської обласної дитячої лікарні. Концерт пройшов за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Телевізійну версію благодійного концерту «Допоможемо дітям разом» дивіться у суботу 11 лютого о 16:30 та в неділю 12 лютого о 18:00 на телеканалі М-Студіо. Обнімаю.